А тепер про коронавірус. Епідситуація на Львівщині, за словами медиків, стабільна. Представники інфекційної лікарні додають, що до них зараз поступає більше пацієнтів, хворих на ковід, молодшого віку і у важкому стані. Здебільшого це відбувається через те, що більшість людей, з огляду на статистику, вважають, що у загальному захворювання проходить у легкому стані і таким чином надають перевагу лікуванню вдома. До медиків вже звертаються у важкому стані. До слова, в середині лютого в Україні планують вакцинувати лікарів, які безпосередньо контактують з хворими. Для цього на базі ковідних медзакладів розгорнуть спеціальні пункти для щеплень. Також працюватимуть 14 мобільних бригад, які складатимуться із водія, лікаря та медсестри. Вакцини, що потребують зберігання у низькотемпературному режимі, спочатку доставлятимуть на спеціальні заклади у Києві. Після того вона буде розморожуватися і скеровуватися на Львівщину. Фактично вже ця вакцина буде зберігати звичайному холодовому режимі, як, в принципі, більшість вакцин. Відповідно, у нас є і морозильні камери для того, щоб весь логістичний зв'язок із підтриманням усіх температурних норм в режимі буде збережений.